У шкільному світі важливо приділяти увагу розвитку особистості. І вагоме місце займає профорієнтаційний напрямок. Так, завдяки небайдужості благодійників у херсонських загальноосвітніх школах 8 та 54 з'явились трудові класи майстерні. Тільки ми розпочали новий навчальний рік, і сьогодні ми маємо нагоду відкрити чудовий клас майстерню з трудового навчання. Ми отримали 10 електричних машинок за допомогою наших друзів, це партнерів з Німеччини. Це за допомогою депутата обласної ради Юрія Рожкова, це за допомогою благодійного фонду «Шалом Ольги та П». Також нам допомагає Наталя Пагасій, це благодійна організація «Громада UA». Ну і взагалі це ми робимо для наших дітей, для молодого покоління, для того, щоб вони мали навички пошиття швейного виробу, відремонтувати одяг своїй родині. І для того, щоб вони залишалися в Україні і дарували майстерність нам, мешканцям міста Херсона. Для відомої благодійниці Ольги Тапе це новий проект. Сьогодні ми починаємо новий проект, який ми вже більше року винашуємо, молимося за нього з Наталією Шатіловою, громадою, при підтримці депутата Юрія Рожкова, з моїми німецькими друзями. Як говориться, дати удочку, а не рибку. Тобто ми завозили багато гуманітарної допомоги сюди, але для нас дуже головне підтримувати наших людей, щоб вони розвивали таланти, то, що в них вложив Господь. І ми знаємо і віримо, що благодаря тому, що ми будемо поставляти сюди обладнання і давати можливість ці таланти розвивати, наші люди не будуть уїжджати з України, а будуть підіймати економіку нашої країни. І в цьому наша ціль, і німецькі друзі нас в цьому підтримують і благословляють. Дітей націлюємо на що? На якусь вищу освіту. Але в нас діти не всі можуть, да? Не всі хочуть, і треба дати їм інструменти, да, завдяки яким вони зможуть заробляти. Ви знаєте, що Німеччина якраз, в них є така система освіти, що вона ділиться. Часто дітей йдуть на вищу освіту, але ті діти, які отримують робітничі спеціальності, вони заробляють не гірше, ніж ті, хто отримують вищу освіту. Тому треба, мабуть, реформу нашу шкільну, так, націлювати це саме на це. Щоб діти, які хочуть шити, хочуть щось готувати, кулінарні, так, спеціальності або там робітничі спеціальності, щоб вони мали можливість їх отримувати. Діти уважно слухались до настанов вчителя, адже вони навчаються новому вмінню, завдяки якому вони зможуть заснувати власну справу – швейну майстерню. Можна подивитися, тут є шпулька, тут є човник. Зрозуміли? Подивилися? Молодці, сідаємо. З кожним роком рівень технологізації він зростає. І дуже важливо в сучасної молоді, зокрема підростаючого покоління, формувати саме техніко-технологічні знання, які, до речі, сформувати можна саме під час технологічних уроків, уроків трудового навчання. Ми дуже раді того, що цей освітній заклад отримав дійсно таку допомогу і маємо надію, що й надалі на теренах нашої Херсонщини все матеріально-ресурсне забезпечення шкільних майстерень буде набирати нових обертів і поповнюватись більш сучасним обладнанням, інструментами і матеріалами. Розвиток профорієнтаційного напрямку у загальноосвітніх школах Херсона підтримує і лідер громадського руху «Добро переможе» Юрій Рожков. Для того, щоб ці машинки попали сюди у нас до школи, то потрібно було відпрацювати і українцям, які є в Німеччині, і віруючим людям, тому що вони розуміють, що Україна зараз дуже потребує допомоги. І якщо ми будемо сьогодні все робити для того, щоб матеріально-технічна база в наших шкілах була достойна, щоб вона відповідала європейським нормам, то, я думаю, наші діти будуть залишатися в Україні, будуть працювати, тому що наша задача підприємців, задача фондів, задача благодійних організацій, вчителів – зробити все для того, щоб відкрити дитині цей талант. Тому ми повинні дати все для того, щоб дитина могла самореалізуватися, щоб вона могла за свої ці роки, поки вона працює, навчається в школі, щоб вона зрозуміла, що вона хоче зробити, що їй дав Господь, для того, щоб вона потім від свого життя отримала задоволення. Нині спрямованість українського суспільства на те, аби старшокласники були підготовлені до дорослого життя.